9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знайомство з новим канцлером Німеччини і розмова з президентом Франції. Сьогодні Володимир Зеленський має зустрітися з Олафом Шольцем та Еммануелем Макроном. Спілкування лідерів відбудеться у Брюсселі перед початком саміту «Східне партнерство». Говоритимуть, зокрема, про виконання Мінських угод і скупчення російських військ уздовж українських кордонів. Також на полях саміту Зеленський уже завтра зустрінеться з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Жодного дня тиші на сході України. За минулу добу на фронті 7 порушень режиму припинення вогню. Один український воїн поранений. А біля Авдіївки під обстріл потрапила наша знімальна група. Подробиці у Ігоря Левенка. Холодно і вогко, а пейзажі довкола виразніші за фільми про апокаліпсис. Авдіївська так звана промка. Скрізь суцільні руїни, місце, де восьмий рік не вщухають бої. Всюди, скрізь просто може. Куди не кинь, куди не глянь. Всюди такі от гільзи, осколки. Ось такі речі взагалі краще не чіпати. І головне на них не наступити. От я не знаю, скільки має минути років, аби ось ця вся мертва територія оживилася. Армійці застерігають, це не декорації для кіно, тут дублів не буде. Стріляють, все, що рухається. От вони побачили якийсь рух, можуть прострілити. Ну, буває, що йдеш. От було таке, що там де-то більш-менш в тиловій зоні, ми там заготовкою дров, приміром, займаємося. Почули роботу бензопили, обстріляли. Зараз на вогневих позиціях стоять наші десантники, і справ у них вистачає. Нині відносно тихо, а щойно смеркнеться, бійці мобілізуються. То вони використовують снайперів, використовують безпілотні літальні апарати, якийсь непонятний вогонь, щоб виманити нас, щоб ми на це реагували. У супротивника це вже, як за правило, саме коли темно і спостерігачі не працюють. Цілковитої тиші не було жодної доби. Нерідко армійці чують, як на протилежному боці відбуваються гулянки. Якби не росіяни, вони б розбіглися б. Просто-напросто спилися б і розбіглися. Інформацію про те, що ворог із півночі може поперти, десантники сприймають скептично. Які втрати будуть у 20-кратному розмірі, то це не буде вигодно для них. Ви впевнені в тому, да, що буде? На 100%. Переможний марш може бути на Донбас-арені наш. І хлопці впевнені, це неодмінно станеться. А поки що війна триває. Ну от, Авдіївська промзона – місце, де тиша буває вельми оманливою. І до того треба бути готовим. Тут скрізь, бачите, скрізь немає жодного живого місця. І от зараз ми йшли, було все спокійно, тихо, і ворог починає обстрілювати. Двох прилетів, скоріше, тому що було чутно вихід, хлопок і взрив. Із Донецької області. Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Дві області – Вінницька і Хмельницька – вийшли із червоної карантинної зони. Але загалом коронавірус в Україні не відступає. Минулої доби зафіксували 8100 нових заражень. Це більше, ніж було у понеділок. 356 людей померли. Найгірша ситуація у Києві, на Полтавщині, Донеччині і Запоріжжі. Добрими новинами можна вважати те, що кількість вакцинованих стабільно зростає. Повну імунізацію мають уже 12 640 000 громадян. Автомобілі швидкої у переметах, сотні знеструмлених сіл, повалені дерева, а ще сотні автівок, які годинами не можуть зрушити з місця. І все через негоду. Захід України засипає снігом. Рятувальники не встигають допомогти усім, хто цього потребує. І потепління годі чекати, кажуть синоптики. Мої колеги розкажуть більше. Через снігопад і нерозчищені дороги водіям на Львівщині доводилося по кілька годин стояти в заторах на морозі. У переметах застрягали ваговози і швидкі. Від Стрия на долину зараз ось так. Нічого не рухається вгору. Через налипання снігу і сильний вітер в області без світла залишилося близько сотні селищ, переважно в горах. Сніжить і на Прикарпатті, найбільше на гірських перевалах. Із 7 вечора до 9 ранку рух ваговозів на трасах обмежували. Снігопади додали роботи рятувальникам. Їм довелося витягати із заметів автівки, а ще розчищати дороги.
Найбільше виїздів це було для надання допомоги по розчищенню доріг від повалених дерев, які не витримали опадів, сильних опадів у вигляді снігу, а також вітру. Усю ніч рятували водіїв зі снігового полону і на Рівненщині. В одному із сіл фельдшеру довелося йти до хворого пішки, бо його авто не могло проїхати через замети. І такі випадки не поодинокі. Зокрема, із снігових заметів рятувальники за допомогою важкої інженерної спецтехніки вивільнили карету швидкої медичної допомоги, що перевозило важкохворого чоловіка, шкільний автобус та 13 вантажних автомобілів. Складно було проїхати і в самому Рівному. Там під навалою снігу валилися дерева, іноді просто на автівки. Обійшлося без жертв. Шляховики усю ніч чистили проїзди, посипали дороги сіллю. Синоптики ж попереджають, розслаблятися не варто. Складні умови триматимуться надалі. Снігу досипатиме ще. То тож слід очікувати температурних гойдалок. Тож надзвичайники просять водіїв бути максимально обережними і без нагальної потреби не виїжджати. Жанна Дучак, Христина Гашенко, Сніжана Сидорук, Юрій Голубін, Зіновій Автонас, Юрій Ковальов, телеканал Інтер. Президент присвоїв звання Героя України видатному онкологу Леоніду Кінзельському, який врятував життя багатьох постраждалих від катастрофи на ЧАЕС. Кінзельський був головним радіологом МОЗ УРСР. Він особисто лікував найтяжчих чорнобильських пацієнтів за власною методикою. Зі 115 ліквідаторів зі смертельним діагнозом гостра променева хвороба 114 були врятовані. Під час роботи з хворими лікар отримав небезпечну дозу опромінення, після якої важко захворів, але продовжував працювати. Леонід Кінзельський пішов з життя 1999-го. Нагорода присвоєна посмертно. Це великий, дійсно великий лікар. І самовідданий, і нечесно, і несправедливо забутий. В житті історії України він точно залишиться. І від сьогодні ми присвоїмо йому звання Героя України посмертно. Він навчається у Королівській академії сухопутних військ у Великій Британії, і його визнали найкращим іноземним студентом. Українець Павло Лесі отримав неабияку нагороду, міжнародний меч та ще із рук принцеси. Як хлопцю вдалося досягти визнання? І як його вітали на батьківщині? Карина Вакарєва зустріла Павла в аеропорту і записала ексклюзивне інтерв'ю. Зона прильоту. На табло літак із британського Лутона прибув до України. Сотні пасажирів, а серед них – Павло Лейсі. Хлопця зустрічає найрідніша людина – мама. Упродовж року Павло навчався в Королівській академії сухопутних військ у Великій Британії. І ось тепер повернувся додому. Та ще й не з порожніми руками, а з особливою відзнакою. Міжнародний меч. Її вручають найкращим іноземним студентам. Officer cadet Павло Лейсі, from Ukraine. Таке іменне гравіювання тепер прикрашає шаблю майбутнього офіцера. Її Павло отримав із рук королівської високості принцеси Анни. На запитання, що для нього означає ця нагорода, відповів. По телебаченню, по радіо Британії транслювали, що українець переміг транснаціональний меч. Вона якоби надихатиме майбутнє покоління вчити англійську, бути кращим, ніж вони можуть бути. Хлопець навчається на третьому курсі Львівської академії сухопутних військ. Досвідом, що здобув за кордоном, планує поділитися з побратимами. Британська армія – це інша стройова підготовка, інші види зброєння, інші види, я б сказав, навіть їжі. Перші 5 тижнів нас навчали, як стріляти, як заправляти ліжко, як чистити взуття там. Навчання в Королівській академії коштує недешево. Витрати на житло, їжу та обмундирування взяла на себе Велика Британія. Аби потрапити до лав кадетів, юнак займався спортом і старанно навчався. У соцмережах Павла вже привітали українські військовики. Військові аташе мене привітали, які були в Лондоні, та військові аташе, які в Україні. Дуже багато постів в Фейсбуці також бачив, але дуже приємно. На батьківщині хлопця вже впізнають. Дехто навіть підходив сфотографуватися. Після короткої відпустки Павло хоче повернутися до навчання. Далі в планах отримати офіцерське звання. Карина Вакарєва, Василь Сініцин, телеканал Інтер. Дякуємо вам величезно.
Щонайменше 60 людей загинули внаслідок вибуху автоцистерни з пальним на півночі Гаїті. І ще десятки поранені. Сталося це, коли вантажівка намагалася об'їхати мотоцикл і врешті перекинулася. До неї збіглися місцеві жителі, щоб зібрати пальне у власні контейнери. Тоді й пролунав вибух. Полум'я перекинулося на будівлі неподалік. На місце прибули рятувальники і медики. Вогонь загасили, а поранених з опіками ушпиталили. Хотів бути президентом Білорусі, а отримав 18 років колонії посиленого режиму. Суд у Гомелі виніс вирок опозиціонерові Сергію Тихановському. Максимальний термін. Отримали покарання і інші політичні в'язні, які наважилися на протест. На рішення суду відреагувала дружина Сергія, Світлана Тихановська. Владислав Політ розкаже і про реакцію, і про судове засідання. Год, 20, 100 літ. Це ненормально. Это незаконно. И это не то, з чим можна мірятися. Так, білоруська опозиціонерка Світлана Тихановська відреагувала на вирок своєму чоловікові та водночас популярному в Білорусі блогеру Сергію. У зверненні до краян Тихановська заявила, рішення Гомельського суду не визнає. Я записую це відео до об'явлення так називаємого приговору Сергію. А я буду продовжувати захищати чоловіка, которого люблю і який став лідером для мільйонів білорусів. Головний фігурант так званої справи Тихановського отримав 18 років ув'язнення. До того ж у колонії посиленого режиму. Інших п'ятьох підсудних теж відправили за грати. Політик Микола Статкевич, який балотувався на посаду президента Білорусі ще в 2010-му, отримав 14 років колонії. Оператор ютуб-каналу Сергія Тихановського «Країна для життя» Артем Саков і модератор цього ж проєкту в соцмережах Дмитро Попов по 16 років. Блогери Віктор Лосік і Володимир Циганович проведуть у колонії 15 років. Судді засідали в закритому режимі на території Гомельського СІЗО. Фактично фігурантів справи звинуватили в підготовці та розпалюванні масових заворушень. Після оголошення вироку адвокати запевнили, що його оскаржуватимуть. Боротися пообіцяла і Світлана Тихановська. Я не плакатиму і не панікуватиму, у мене на це немає часу. Тут постає лише одне запитання, що ми можемо зробити і скільки ще потрібно доказів, аби показати людям, що насправді коїться в Білорусі. І не лише з моїм чоловіком, а й з тисячами інших людей. 42-річний Сергій Тихановський почав вести ютуб-канал «Країна для життя» навесні 2019-го. Говорив про корупцію в Білорусі, свавілля чиновників та настрої людей. До прикладу, ось це відео стало чи не найпопулярнішим на його каналі. Я смотрела теж передачі. Ви говорите, а кого можна, крім Лукашенка? Извините, любого можна. У нас много достойних людей. Не всі уїхали. Сергій Тихановський планував балотуватися на торічних серпневих виборах президента Білорусі. Проте в травні 2020-го його заарештували. Через те свою кандидатуру в президенти Білорусі висунула його дружина Світлана Тихановська. Однак за версією білоруської ЦВК переміг Лукашенко. Ані Захід, ані сама Тихановська результатів голосування не визнали, заявивши про фальсифікації. Із вимогою відставки Лукашенка згодом десятки тисяч білорусів по всій країні вийшли на протести та страйки, які силовики зрештою придушили. Владислав Політ, телеканал Інтер. Близько сотні людей померли у Південному Судані від невідомої хвороби. Всесвітня організація охорони здоров'я направила до країни групу швидкого реагування. Спалах зафіксували ще минулого тижня у місті Фангак. Померлих перевірили на холеру, однак результати тестів виявилися негативними. Наразі населений пункт недоступний по суходолу через повінь, тож команда ВООЗ діставатиметься туди гелікоптером. Мальта першою в ЄС декриміналізувала виробництво і зберігання марихуани для власних потреб. Відповідний закон схвалив парламент. Документ дозволяє жителям країни вирощувати по 4 кущі канапісу і носити при собі до 7 грамів готової речовини. Тим, у кого виявлять більше, загрожує 100 євро штрафу. А за куріння у громадських місцях чи при дітях – до 500 євро. Також закон передбачає створення спілок для продажу готового канапісу чи його насіння. Це має регулювати обіг наркотиків.
Свято для малозабезпечених сімей влаштували чернівецькі благодійники. За 2 місяці вони зібрали 15 тонн допомоги і напередодні роздавали її всім нужденним. Для цього звернулися по підтримку до Святого Миколая. Понад 100 малозабезпечених буховинських родин цієї зими не замерзнуть і не голодуватимуть. Теплий одяг, продукти, засоби гігієни для них зібрали чернівецькі волонтери. Люди поштою надсилали допомогу з усієї України та з-за кордону. Завдяки доброчинцям малеча не залишиться і без новорічних подарунків. Журливо, коли дитина приходить в садок там, чи в школу, всі однокласники починають вихвалятись, там, ділитися враженнями, а дитина сидить і вона ж не буде пояснювати, що мама бідна там, чи тато покинув, чи немає сім'ї грошей. Солодощі, іграшки та книжки дітлахам дарував Святий Миколай. Ти був чемний? А як ти вчишся? Добре. А слухаєш батьків? Так. Да. Ну, хорошо, повіримо тобі. Повіримо тобі. Чудотворець каже, без допомоги помічників-волонтерів було б складно подарувати свято всім. Це маленьким дітям створити трошки радості і чого, які не дуже багаті, ну десь хворі, але все одно чудо для них треба зробити сьогодні. Оце моя основна місія. Трирічна Софійка тішиться плиткою шоколаду, а її мама теплим взуттям для доньки. Я дуже благодарна за сапоги, за теплі, тому що нас вже прохуділись. За колясочку, за ігрушечки, да, за сладеньке, спасибо. Людей не обмежують. Кожен може взяти стільки речей чи іграшок, скільки вважає за потрібне. Перш ніж отримати допомогу, треба заповнити анкету. Щоб ми допомогли дійсно всім, а не кожен день допомагати одним теж самим, а інших десь оминати. Наразі під опікою благодійного фонду понад 6 тисяч осіб по всій Україні. Інна виховує 18-річного сина, в якого з дитинства проблема з хребтом. Ми отримали сьогодні речі, подарунки, взуття. Це дуже велика підтримка для малозабезпечених сімей, для батьків, які виховують маломобільних верст населення. Жінка щиро вірить, що в День Святого Миколая трапляються дива і розповідає історію зі свого життя. Так було важко, що в хаті навіть гривні не було. От просто гривні не було. Йдемо Святого Миколая, малий каже, мам, де я хоча б на базар погуляємо? І ми знаходимо 200 гривень. Саме Святого Миколая, от чесно, я вам чесно. І ми пішли, кажу, так, ідемо купимо подарунки. За словами волонтерів, також розвозитимуть допомогу по домівках. 18 грудня речі роздаватимуть сім'ям, які проживають у віддалених селах Буковини. Ольга Клюєва, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини, телеканал Інтер, Чернівці. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Олександр Васильченко. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.